На виставці презентували близько 80 дизайнерських робіт. Тут були представлені всі напрямки – інтер'єр та ландшафт, одяг, 3D, а також графіка. Ми хочемо, щоб наш світ став кращим, тому які мають творчі здібності, вони не повинні пропасти, а обов'язково їх показувати, розвивати свої здібності. Юлія Поручник навчається на третьому курсі. За першою освітою – фінансист, але хоче стати фахівцем за творчим напрямом. Нині студентка – художник. На виставці 4 її роботи, виконані у стилі реалізм. Каже, якщо цю справу любити, то все виходить легко та швидко. Ви знаєте, якщо ваша душа поє, це дуже легко. Написання одної картини займає порядка 2-3, ну, може бути 4 часів. А буває... Бывает несколько дней. Ну, это большие работы. В данном случае эти работы были написаны в течение, ну, может быть, 3. Юлія Топча, першокурсниця, презентувала 2 роботи з предмету композиція. Каже, отримує задоволення від навчання. З дитинства любила рисувати, как бы реклама, дизайн дуже мене привчали. Що стосується конкурсу, то він розпочався 1 лютого. Майбутні абітурієнти мають фотографувати свої роботи та надсилати на сайт університету. Переможець семестр навчатиметься безкоштовно. А найкращі роботи представлять на виставці, яка відбудеться у травні. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.